Мати одиначка з селища Якимівка Христина Тихонова торік навесні була змушена полишити свою домівку і разом зі своїми двома малолітніми дітьми та молодшою сестрою виїхала до Німеччини. Там вона перебувала півтора року, а цьогоріч влітку повернулася до Запоріжжя. Зараз проживає в орендованій квартирі і вирішує проблеми, пов'язані з оформленням соціальних виплат для своїх дітей та молодшої сестри, а також з підтвердженням для всіх статусу внутрішньо переміщених осіб. Каже, оформлення тривало не один місяць, бо частина документів залишилась на окупованій території. Лише днями надійшли всі виплати – і гроші на дітей, і допомога ВПО. Прийшли мої дитячі виплати, тобто мені сказали, що їх так якби заморозять, але вони все-таки прийшли у мене, ці дитячі, тобто все добре. Завтра мені повинні прийти ВПО. Надіюсь, що все буде добре, без приключень. Вот. І ще мені залишилося оформити опікунство на свою молодшу сестру. Мати Христини померла кілька років тому, а відтак опікунство над молодшою сестрою Марічкою було оформлене на їхнього батька. Наразі стати опікункою намагається Христина, бо її тато нині залишається в окупованій Якимівці. Через це й виникли проблеми з переоформленням статусу. З цим питанням жінка звернулася до селищної ради, яка нині функціонує в Запоріжжі. Їм потрібно запросити моє діло із Якимівки. Ну, якби Якимівка – окупована територія, тому, звісно, ми розуміємо, що ніякого відповіді оттуда не прийде. Ви являєтеся багатодітною матір'ю і, звичайно, будете під нашу контроль. Тому нам це дуже важливо, в яких умовах будуть безпосередньо звертати ваші діти та ваша молодша сестра. Спробуємо допомогти вам вирішенню цих питань. У селищній раді Христині пообіцяли забезпечити юридичний супровід у вирішенні її проблем щодо всіх необхідних документів для отримання нею соцвиплат. У нас є виграний грант щодо співпраці з юридичною компанією, яка надає нам юридичні послуги. Я впевнений, що юристи знайдуть вихід з цієї ситуації. У разі неможливості сконтактувати з тимчасово окупованою територією, Христині доведеться звернутися до суду з позовною заявою про стягнення аліментів із батька, на якого оформлене опікунство Марічки, повідомляє юристка Марія Череп. Там є процедура стосовно стягнення аліментів з попереднього опікуна. Він знаходиться на окупованій території. Чинним законодавством, Цивільно-процесуальним кодексом України передбачено виклик у судове засідання таких осіб через оголошення на сайті судової влади. У разі його другої неявки або його заяви, що він там не заперечує, суд прийме рішення, стягне аліменти на користь опікуна. Проблема нарахування різноманітних виплат людям, які за різних причин залишили на окупованій території свої документи, має системний характер, розповідає секретар Якимівської селищної ради Роман Селищев. Багато документів залишились на окупованій території. Можливості їх вилучити зараз у нас немає ні в нас, ні в людей, цих, які стикнулися з такими проблемами. Тому це, в першу чергу, наші законодавці повинні звернути на це дуже велику увагу. Як правило, це ті випадки, коли вже почалась окупація, і ці документи не були занесені в електронну базу, а залишились десь там у відділках, там в яких там структурних підрозділах, в паперовому вигляді. Вивести документи до Запоріжжя з окупованої Якимівки наразі неможливо. В адміністрації немає повноважень у будь-який спосіб зв'язуватися з окупантами, каже Роман Селищев. За його словами, аби системно допомагати людям у вирішенні цих проблем, необхідні відповідні законодавчі акти, які має ухвалити Верховна Рада. На рівні ж громади посадовці розглядають кожен випадок окремо і намагаються допомогти землякам, як в ситуації з Христиною Тихоновою. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, Роман Котляр, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.